Кібербезпека – це глобальні тренди ті ринку, суперактуальні задачі забезпечення мереж та мобільних хвостів. Ось перед вами короткий опис нашої спеціальності. Він може стати дороговказом у професії кібербезпеки і не тільки. Рушаємо! Престіжні паски кібербезпеки. Спеціальність кібербезпека – це напрямок, який пов'язаний з розробкою, реалізацією, впровадженням та управлінням комплексними програмно-технічними системами захисту інформації в установі, компанії чи підприємстві. Крім того, цей напрямок також пов'язаний зі створенням і аудитом комп'ютерних систем, що впливають на безпеку транспортних, енергетичних, медичних та інших комплексів. Запрошуємо вас до нашої великої та дружньої кібер-IT-сім'ї, адже саме наша освітня програма спеціальності кібербезпека розроблена згідно з фахівцями львівських IT-компаній. Також наші студенти мають можливість навчатися по дуальній освіті по програмі Erasmus+ у Кінгстонському університеті в Лондоні та в Естонській академії у Талліні. І якщо ти бажаєш познайомитися з іншими спеціальностями нашого університету, переходь за нашу